Бій за бронзові медалі. Бачимо зараз крупним планом суперницю Анжеліки Терлюги Івет Горанову. І чекаємо на вихід українки. Звісно ж, чудово виступає Терлюга на етапах прем'єр-ліги. І, власне кажучи, олімпійська ліцензія, яку вона вже здобула, це, напевно, найкращий доказ цього. Одеситка, яка тренується у Дениса Морозова, триразова чемпіонка Європи. Також у неї на чемпіонатах Європи є срібло в Монпельє в куміте і бронза 2017 року. 28 років вік Анжеліки Терлюги і перше місце у світовому рейтингу. Друге місце в рейтингу олімпійському. Безумовний лідер прем'єр-ліги у цій овій категорії Анжеліка Терлюга. Але. Саме ця болгарська суперниця є, напевно, найбільш незручною. Ліка їй програвала. Ліка має пройти, здолати цей психологічний бар'єр. Тож, болгарський такий іспит, я думаю, що Анжеліки Терлюзі дуже потрібен. Для того, щоб якось виробилася проти отрута. Особливо в олімпійський рік, так? Чекаємо, що Токіо 2020 цього літа відбудеться. І ми побачимо там Терлюгу. 0-0 поки що. Поза всяким сумнівом, суперниці вивчили Анжеліку Терлюгу як спортсменку, яка посідає перше місце в світовому рейтингу. Не дивно, що стежать за нею уважно, розбирають її поєдинки. Знають, що вміє вона закидати ногу за голову, знає, як вона вибудовує свої поєдинки. Атакує болгарська спортсменка, ледь не прогавила Терлюга атакою. От яка величезна різниця, просто таки прірва між ними в рейтингу, а поєдинок поки що виходить доволі конкурентним. Генцо Кучуй. Пішла вперед Ліка, викидає удари руками. От дуже важливо, щоб Терлюга зловила кураж, коли вона на куражі, її не спинити. Ну і ще одне зауваження. Півтори хвилини до кінця. Півтори хвилини до кінця цього поєдинку. 0-0 рахунок. Ну от, закинула Ліка ногу, так що? Судді, давайте бали! Відеоповтор. Зараз дивитимуться судді. Ну от, коронка Терлюги спрацювала або не спрацювала, зараз дізнаємося. Було непогано. Тренер української збірної зосереджений, сконцентрований, але безумовно хвилюється. Ось Ліка закидає ногу, ну і що? Чи отримає вона бали за цей удар? В динаміці, ясна річ, розібрати було важко. Ну
Ну і в такій версії повтора також не все зрозуміло, чесно кажучи. Ні. Ні. Знову ні. За сьогоднішній змагальний день жодного разу судді не сказали так нікому зі спортсменів після перегляду відеоповторів. Ай-яй-яй, Мавачі, небезпечно дуже. Максимально уважно і зібрано треба відпрацювати проти болгарської каратистки Терлюзі. Посмикує Ліка суперницю. Ну і болгарка небезпечно йде вперед. 40 секунд до кінця. Це не так мало. Одна мить і все може змінитися. Досвідчений боєць Анжеліка Терлюга має, все-таки мені здається, передусім для себе навіть, бо медали у неї з прем'єр-ліги вдосталь, але от для себе має подолати цей болгарський бар'єр. І окрім того, ясна річ, перша прем'єр-ліга після великої перерви має значення. З яким настроєм входять спортсменки у новий сезон? Тут зібрані найбільш кваліфіковані, найсильніші спортсмени і спортсменки світу. Ще один відеоповтор. Ну, не хотілося б, щоб дали бал болгарській спортсменці. За 8 секунд до кінця. Важкий бій виходить. Дуже напружений і в психологічному плані, ну, позаздриш тут, звісно ж, тренерам спортсменок. Що зараз коїться в голові, на серці у Дениса Морозова, який тренує Ліку Терлюгу, важко навіть уявити. Ні, ну добре, що ні. Цього разу добре. Підозрювала болгарська команда, що було там влучання. Ну і невеличку травму, там міні-пошкодження, так розумію, отримала українка. Ліко, давай, 8 секунд, ми віримо у твої ноги. Треба зібратися і допрацювати. Ти вища, ти краща, ти вже на Олімпіаді, тому маєш перемагати всіх. А якщо комусь і поступаєшся, то робити висновки. Проводити роботу над помилками. Кидається вперед болгарська спортсменка. І все, час бою спливає. І це не може не тішити. Судді віддають за рахунку 0-0 перемогу українських спортсменців. Вітаємо Ліку Терлюгу з першою медаллю 2021 року. Сподіваємося на те, що і в Токіо буде не гірше. Ну і бронза у Терлюги. Було непросто, але Ліка впоралася і мінімально за рахунок активності своєї все-таки зуміла здобути цю нагороду.